посеред тижня з Сергієм Притулою на радіо НВ. Вітаю, друзі, з вами Сергій Притула. Найближчі дві години проведу разом із вами. Буду відвертим, важкувато було сьогодні налаштуватися на робочий лад, зважаючи на те, що перед очима стоять події семирічної давнини. Проте робота є робота, і сьогодні ми будемо з вами спілкуватися на різні теми. Звичайно, що ми не оминемо теми Небесної Сотні, Революції Гідності. Проте до того дозвольте проговорити з вами кілька тем, які будуть подразниками перед цією. Ми будемо балакати з вами про кнопкодавство, ми будемо говорити з вами про Мінський процес. Ну, а розпочнемо просто зараз з наступного. Служба безпеки України оголосила про російському блогеру Анатолію Шарію про підозру у вчиненні державної зради і порушенні рівноправності громадян. Зокрема, його підозрюють у розпалюванні національної, расової, релігійної ворожнечі та приниженні національної честі та гідності. СБУ викликала на допит 22 лютого блогера Шарія. Рішення про оголошення Шарія в розшук ухвалять у випадку його неявки на допит. Наразі триває досудове розслідування. Зважаючи на останній пост Шарія, де він читає текст підозри, він її отримав. Тобто підозра дійшла до адресата, додали в СБУ. Я буду у вас запитувати дуже просте питання. А ви дивитеся Шарія? І якщо так, то з якою метою? А поки ви будете набирати 044-237-0353 або ж писатимете нам на Viber 097-9600-960, я долучаю до ефіру засновника Інституту постінформаційного суспільства, колишнього заступника міністра інформаційної політики, з нами пан Дмитро Золотухін. Дмитре, вітаю вас. Доброго дня. Дмитре, якщо можна коротко, як на вашу думку, чому Служба безпеки тільки зараз оголосила підозру Шарію? Адже, ну, давайте відверто, риторика його незмінна роками. Я думаю, що зараз дуже зручний політичний момент для такого кроку, тому що, по-перше, є дуже серйозна відмінність від того, яким чином світ і, ну, власне, ключові політичні режими, демократичні США, Великобританія, Європейський Союз, сприймають взагалі інформаційні загрози з огляду на те, що все ж таки вони є одними з основних арбітрів в сфері свободи слова і взагалі інформаційного простору. Ну і друге, це вже зроблене рішення стосовно так званих телеканалів Медведчука і питання про, звичайно, те, яким чином сприятливо українське суспільство сприйняло це рішення Володимира Зеленського. Тому я вважаю, що для особи, яка приймала це рішення, і для його друзів, ну, зокрема, Івана Геннадійовича Баканова, очільника СБУ, це було досить, ну, таким серйозним, сприятливим політичним моментом для прийняття такого рішення, коли вони прекрасно розуміли, що всі однозначно це рішення підтримають. А, тобто, ну, ми будемо розглядати усі ці події, санкції проти козакам, закриття каналів News One, 112, ZIK і справу по Шарію, як ланки одного ланцюга. А тепер скажіть, окрім Служби безпеки, все-таки до вас, як до колишнього заступника міністра інформаційної політики, запитання, які кроки з боку інших державних інститутів мають бути далі, щоб унеможливити подальший вплив дезінформації на українське суспільство? Ну, я зараз так підведу. От, наприклад, була заява Ткаченка про те, що будуть ще звертатися до соцмереж, там, Ютубу, Фейсбуку, для того, щоб блокувати навіть платформи вищезгаданих каналів у Ютуб. Так, я хотів саме про це відзначити, тому що, безумовно, що основним медіа, яке використовує Анатолій Шарій, це є платформа YouTube. І дійсно, міністр Ткаченко повідомив, що вони направили листа. Власне, такі інструменти застосовувалися і раніше, в тому числі Міністерством інформаційної політики. Ми досить серйозно скандалили з тим же Фейсбуком, що в результаті призвело до призначення, створення посади менеджера з політик Фейсбуку по Україні, який зараз цей пост обіймає Катя Крук, яка знаходиться в офісі Фейсбуку у Варшаві. Але, на превеликий жаль, наприклад, такі наші запити, як закриття сторінок на Фейсбуку терористичних організацій ДНР, ЛНР або Новоросія і так далі, які, в принципі, розповсюджували не тільки сепаратистський, а й дійсно контент, який торкався розпалювання міжетнічної ворожнечі, ці наші прохання не були виконані. А скажіть, будь ласка, як на вашу думку, я просто щойно там перевірив, у нього 2,4 мільйона підписників на YouTube. Скажіть, подібні кроки по відношенню до Шарія, зважаючи, що він не просто блогер, а ще людина, яка має відношення безпосередньо до політичної
політичного ландшафту в Україні, не спровокує ефект Барбари Стрейзанд? У нас все-таки люди дуже люблять жертв режиму, давайте так назвемо в лапках. Справа в тому, яким чином і наскільки системно ці рішення будуть прийняті і втілені. Тому що у пана Дональда Трампа було більше 80 мільйонів підписників у декількох соціальних мережах, і це не завадило, в принципі, забезпечити так звану цифрову смерть цій особі. Це цілий президент колишніх Сполучених Штатів, і це... Ну, взагалі в історії світу перший президент країни, який після обійняття власне посади так званої найбільш демократичної країни світу, він отримав таку власне цифрову смерть, як її називають, тобто був випалений практично з усіх платформ. Тому я на сьогоднішній день, власне, це і є найбільшим і найключовішим таким найбільш ключовим актом, коли дійсно політичну особу видалили практично з усіх платформ. Тому це був Рубікон. І на сьогоднішній день це нам дає змогу обговорювати такі можливості. Тобто прецедент відбувся і далі по принципу «чому б і ні». Тобто нічого не заважає, якщо це дійсно є політично вмотивоване і вмотивоване з точки зору політики платформи рішення. Тому що YouTube – це частина компанії Google, і якщо приватна компанія прийме рішення, що діяльність Шарія не відповідає якимось політикам внутрішнім соціальної мережі, його просто видалять, і, будь ласка, нехай далі судиться з Гуглом. Гаразд. Дякую вам, почув вас, ще маю прийняти одного слухача. З нами був Дмитро Золотухін, колишній заступник міністра інформаційної політики. Вам ми кажемо до побачення, спасибі і вітаємо в ефірі слухача. Слухаю вас. Добрий день, Сергій. Тарас зі Львова турбує. Я не дивлюсь, дивився кілька раз. Порадив мені дивитись друг. Ну, загалом, мені не дуже подобається цей персонаж. Особливо, коли вони одного разу з підписниками влаштували обструкцію моєї однокласниці Оксані Мороз, яка розвінчує фейки. Ну, з того часу я його не дивлюсь. Скажіть, будь ласка, ваш друг пропонував подивитися в компліментарному сенсі, чи подивився які фейки? Так. Ви знаєте, це було років, напевно, 4-5 назад. Тоді Шарій зняв якісь розслідування про крадіжці в оборонці. Ну так, тобто, ну, виглядало на правду, ніхто аргументовано йому не відповів. Але коли почалось вже речі, які відверто про московські, я... Зрозуміло, дякую вам, почув вас, ми продовжимо розмову на цю тему за кілька хвилин. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. На радіо НВ ми говоримо про власне те, що СБУ викликали Шарія на допит. За версією слідчих, дії Шарія шкодили національній безпеці України в інформаційній сфері. Також у відомстві припускають, що Шарій діяв за замовленням іноземних структур. Зокрема, його заяви та дії активно використовували російські ЗМІ, телеканали «Росія-24», «Росія-1», телеканал Міністерства оборони Росії «Звізда». Водночас сам Шарій вважає, що підозра у держзраді – це чиста політика. Ну, а генерал-майор запасу СБУ Ігор Гуськов у коментарі радіо ОНВ повідомив, що Шарій розповсюджував інформацію, підготовану ФСБ Росії. Діло в тому, що ті мої меседжі, які у нас постійняв, і там, де вони формувалися, у нього є спеціальний центр, він працює, він готує цю інформацію не тільки для нього, але ще для нескольких так називаємо блогерів і журналістів фейкових там. Власне, ми у вас запитуємося сьогодні, чи дивитесь ви Шарія, якщо так, то з якою метою? Приймаю ваші дзвінки за номером 044-237-0353. Вітаю вас в ефірі. Да, добрий вечір, Сергій Дмитрович, добрий вечір. Доброго вечора. Це Краматорськ. Я сьогодні вас слухав на армійському радіо, і большое вам спасибо за це інтерв'ю. Я багато узнав інтересного. Спасибо. А тепер по поводу нашої теми. Да, Сергій Дмитрович, сказати чесно, що я наблюдав цього типу спеціально, не можу, но когда изредка попадал на его программы, ну, чисто инстинктивно щелкаешь кнопочкой, попадаешь, я удивлялся, да, диву даюсь. Как это вот? Ну, Шарий, он же не сплыл у нас вчера-позавчера. Он с 12-го года, если я не ошибаюсь, вьет грязь. С 12-го, представьте себе. А теперь у меня вопрос к вам, Сергей Дмитриевич. Вот у нас были выборы в парламенте в 19-м году. Так вот,
юстиция, наш Минюст, зарегистрировал партию Шарія и допустил к выборам. У меня вопрос, как это, ребята? Там проверка, це в мене, відверто кажучи, точнісінько таке саме запитання, як і у вас, не тільки його, там, здається, ще й дружина його, тобто люди 5 років не проживають на території України, тим не менше, чомусь наша юстиція дозволяє їм потрапляти у списки, балотуватися до парламенту. До речі, власне, голова правління громадянської мережі «Опора» Ольга Івазовська заявила, тобто опираючись на законодавство, що Конституція забороняє, тобто вона сказала, що факт вручення СБУ підозри Шарію не може бути причиною для припинення діяльності партії Шарія, неофіційним лідером якої він є. Тому що зараз дуже багато почали говорити про те, що ось зараз його там умовно закриють і партію так само. Але Конституція поки що не дозволяє подібних речей. Тим не менше. Є ще дзвіночок, будь ласка, ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Вітаю. Я не дивлюся Шарія, пару раз попадав на нього, як попередній дзвонювач казав, що він мількає в Ютубі, попадав і бачиш і ті речі, які він каже, а це про московські, про російські речі, які вистроєні заплановано і логічно для того, щоб подавати ту інформацію, яку потрібно, я просто не дивився. Ви знаєте, мені таке враження, що те, що СБУ зараз почало працювати по Шарію, це вертикаль. Тобто президент сказав, от я хочу, а друг, там його голова СБУ каже, є. А раніше чомусь СБУ мовчало. Ви натякаєте на те, що ви натякаєте на те, що підозра зараз була вручена тільки тому, що настав сприятливий час, бо так це вигідно. Вигідно. А раніше чомусь СБУ не працювало. СБУ ж окремо повинно працювати, правильно, від президента. Правильно. А чому тоді СБУ його не брали? Питання залишається відкритим, риторичним. Ви нам також пишете на Viber 097-96-00-96-0. Пишете наступне. Нет, і не собирался. Шарі занудний, не очень умний. Так, News One нормально работает и транслируется по спутнику. Только теперь он называется Первый независимый. О, цікаво, не знав. Звичайно, ні. Я дивлюсь канали Сергія Стерненка, Романа Лозинського. Так, дивитися Шарія – це як дивитися Дубінського. Вже того не подивитися. Не дивлюся, не маю бажання, але чому наші СМІ весь час піарять його, а правоохоронні орли не помічають цього пропагандиста Рашки? Я б не сказав, що наші СМІ його піарять. Ті, які піарять, в сенсі дають йому майданчик для його риторики, це не наші, відверто кажучи, СМІ. А багато хто з блогерів і журналістів просто цього персонажа розвалює у своїх розслідуваннях. Є ще час для одного вашого дзвінка. Слухаю вас уважно. Добрий вечір. Добрий. Це Олександр, Київ. Я когда-то теж бачив Шарія. Це відповідає на ваш вопрос. В 2014 году, и мне кажется, что из этих 2,5 миллиона подписчиков, вы сказали, я думаю, что там очень много подписчиков из России. Он почему-то очень там хорошо заходит. Ну, конечно, у нас тоже много. Я вот что хотел сказать, это вот молодой человек тоже это затронул эту тему. Мы должны, кроме того, что запрещать это, закрывать это, нужна еще какая-то борьба информационная. У вас вот там гость, по-моему, с информационной политики Украины. Вот я только вот недавно увидел, что у нас вообще есть хоть какая-то борьба інформаційна. Вона, відверто кажучи, існувала і раніше, але в більшій мірі силами, назвемо так, інформаційних волонтерів. Тобто я мав нагоду якось в ефірі однієї з політичних програм поставити запитання уже тоді не уже на той момент екс-прем'єр-міністру пану Гройсману, запитуючись його, чи задоволений він був роботою свого міністра інформаційної політики, зважаючи на те, скільки коштів виділялось на цю структуру, і сам Гройсман сказав, що ні, він не задоволений. Тому, власне, тут мені додати, окрім нього, мабуть, нічого. Заминаємо тему Шарія, за кілька хвилин поговоримо про Мінські угоди. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. На ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Рухаємось далі, друзі. Беремо наступну тему. Мінський процес. Мінський процес більше живий, ніж мертвий, вважає голова МЗС Дмитро Кулеба. Водночас від моменту початку цього року, до сьогоднішнього дня, у нас 11 загиблих.
Я зараз навіть не враховую поранених і важко поранених, беру тільки констатацію загиблих, 11 чоловік. На тлі заяв про те, що мінський процес більше живий, ніж мертвий. Мінський процес переговорів щодо врегулювання на Донбасі ще не вичерпав свій потенціал. Про це заявив міністр закордонних справ Кулеба. На його думку, з мінського процесу потрібно витиснути все можливе для врегулювання ситуації на Донбасі. Мінський процес наразі скоріше живий, ніж мертвий, і він ще не вичерпав свій потенціал, тому зараз потрібно працювати в межах мінського процесу і витискати з нього максимум можливого для безпеки України. 13 лютого 2021 року глава Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що переговори щодо врегулювання ситуації на Донбасі відбуваються складно, але прогрес є. Де, відверто кажучи, там прогрес я особисто не помітив, а у вас сьогодні хочу запитатися наступне. Що, на вашу думку, має трапитися, відбутися, статися, щоб Україна вийшла з Мінських угод? На вашу думку, що може бути причиною, чи що може спонукати державних мужів нашої держави, щоб Україна вийшла з Мінських угод? І які, на вашу думку, можуть бути наслідки подібних дій? 044-237-0353 або ж Viber 097-9600-960. Чекаю ваших дзвінків та листів. Вітаю вас, ви в ефірі. Добрий день, Сергію. Вітаю. Я вважаю, що для того, щоб щось вирішити по Донбасу, і не тільки по Донбасу, в Україні, нам треба, щоб у нас у владі була велика кількість дійсних патріотів України, які роблять якісь дії для того, щоб в країні щось було добре, а не у себе в кишені. Зрозумів, почув вас, дякую. Чекаю наступних дзвінків. 12 лютого 2015 року за посередництва Німеччини і Франції були укладені другі Мінські угоди. Вони передбачали припинення вогню, відведення важких видів озброєння, моніторинг міжнародних спостерігачів, проведення місцевих виборів відповідно до українського законодавства, амністію учасникам конфлікту, звільнення та обмін полоненими, доступ гуманітарних місій для допомоги нужденним, повернення Україні контролю над кордоном, проведення в Україні конституційної реформи в частині децентралізації. Це те, про що домовилися. Насправді, якихось тектонічних зрушень у всіх цих пунктах всі ці роки помічено не було. Багато хто каже, що з Мінська потрібно виходити. Зокрема, є заява, ну вже даруйте, що я згадую про колег, але парламентська партія «Голосу» закликала відмовитися від мінських домовленостей в зв'язку з погіршенням ситуації на Донбасі, загибеллю наших військових останнім часом, і там переконують, що Україна повинна відмовитись від мертвих мінських домовленостей та будь-яких спроб їх оживити. Також було заявлено, що з Росією домовлятися неможливо, з нею треба говорити лише мовою політичного тиску та військової потужності. І Україна повинна наростити військову міць, заручитися підтримкою Заходу та добиватися посилення санкційного тиску на Російську Федерацію. Вітаю вас, ви в ефірі. Добрий вечір, Сергій Дмитрович. На вашу думку, що має бути тим каталізатором, які події, щоб Україна вийшла з Мінських угод? Повна зміна влади. Як ну, в державі, на місцях, і військової в першу чергу, і взагалі президента, кабінету міністрів, всіх, абсолютно 100% зміна влади. Ну, ви ж розумієте, що за наявних умов це практично неможливо, тому що всі соцопитування показують, що навіть у разі проведення дочасних парламентських виборів ситуація в парламенті майже не зміниться. Може стане трохи менше слуг, може стане трошки більше ЄС, може стане трошки більше ОПЗЖ. Погоджуюся з вами, на жаль, але це біда українського наряду, який до сих пір за 30 років і маючи війну на плечах, не навчився, ну, на мою особисту думку, думати головою і прораховувати хоча б якісь мінімальні наслідки свого, навіть мені дуже не хочеться називати це слово вибором, але я іншого слова просто не можу підібрати зараз. Ну, добренько. Інфантильність українського суспільства відставимо на майбутні ефіри, обговорення саме цієї проблематики. Зараз говоримо про те, що має статися, щоб Україна вийшла з Мінську. Вітаю вас, ви в ефірі. Алло, доброго вечора, Раїса Бортничі. Дуже приємно. Знаєте, оцей мінські домовленості, це налигач, може, молод, не знаєш, воно таке, це мотузок, яким тримають худобу, от нас і тримають. Ви, пане Сергію, може мені скажете, де ще таке було в мирі, щоб підписати
такий договір, це я говорю про Будапештський меморандум, де підписанти гарантували нам все, що хочеш тільки, за те, що ми віддали ядерну зброю. Ну, насправді, Будапештський меморандум не був тим офіційним документом, який це гарантував. Це радше був намір до дій, але нас, відверто кажучи, розвели, як казав один вже покійний депутат партії регіонів, як котят. А ви в ефірі, слухаю. Здравствуйте, Сережа. Так, вітаю вас. Владимир, Луганська область. От ви мені скажіть, я щось недопонимаю і так далі. Якщо ми виконуємо мінські умови, чи угоди, як вони називають, так що, це участок Донбасу відійде в Росію, там що, не буде міністра внутрішніх справ Аваков? Или этот самый генеральный прокурор. Там же будут именно наши структуры власти. Я не пойму, или меня за дурака держат, или почему их нельзя выполнить? Ну, якщо дуже коротко, то я от перерахував тут деякі пункти, зокрема, проведення місцевих виборів відповідно до українського законодавства зараз на окупованих територіях неможливо. А до контролю України над кордоном неможливо. І так далі, і так далі. Там, в принципі, палка двох кінців, але ми тому зараз і обговорюємо це питання, бо мінські домовленості застигли в стані анабіозу і якогось руху люфту вправо-вліво ми не помічаємо, попри те, що голова Офісу Президента каже, що прогрес є. Ви в ефірі. Да, это я, Сергей Медведевич, опять, это Краматорск, Донбасс, да, я вот хочу ответить дядьке с Луганску, что мы практически не можем выполнить Минские соглашения. Первый пункт Минских соглашений – это отвод тяжелой техники на 100 километров в обе стороны. Поэтому танки и грады смерти должны уйти в Россию, откуда они пришли. Это дядька тебе с Луганска, а мы должны отводить свою технику. Ну, так как это территория Украины, мы не можем выйти сами единолично. Нас поддержала Франция, нас поддержала Германия, тут замешана геополитика. Друже, я два слова просто додам до ваших тез, тому що регулярно буваю у розташуванні наших військ на сході України, і про те, як ми відводимо свою техніку, свої озброєння і так далі, про це регулярно можна почитати у звітах місії ОБСЄ. На жаль, дзеркальних звітів про те, що відбувається на окупованій території, ми не завжди можемо від ОБСЄ отримувати, тому що достатньо вийти одному п'яному Івану з РФ з калашом і пустити чергу в повітря, як 4-5 джипів ОБСЄ розвертаються і їдуть туди, звідки приїхали. Тому немає ніякого контролю за тим, що там і як відбувається. Ну, або принаймні, це не зовсім відповідає тому, як це намагаються подати хлопці з ОБСЄ. Це моя суб'єктивна думка, маю право на неї. Ще один дзвінок приймаю. Алло? Так. Алло, це я можу говорити? Звичайно, демократія в країні. Алло, добрий вечір вам. Добрий. Ви запитуєте, що потрібно зробити, да? Ні, що щоб має трапитися, був, щоб звідти щоб вийти? Там мир був, щоб там був мир. Скільки ж можна тих шахтарів? Зрозуміло, ви? Дякую. Я понимаю, так як напав враг, забрав територію, як наші діди поступали в таких случаях, отвоювали ту територію, ніяких договоренностей ніколи не було, просто йшли в атаку, пише нам Євгеній. Раїса пише нам, що вважаю, що президент майже готовий вийти з мінських. Не знаю, звідки взялась у вас така впевненість, але дякую за лист. Вітаю вас. Ви в ефірі. Добрий день. Добрий. Це Петро Вінниця. Так. По-перше, мінські домовленості, вони були підписані під дулом автомата, яке представлено було до голови України, можна так сказати. І порох, він спасав Україну таким чином. Тим більше у нас не було резервів. Могли дійсно, якщо б ці домовленості не підписати, так вже можливо би Росія була, ну, так, би... Якщо коротко, ви вважаєте, що треба залишати статус-кво по цих домовленостях, чи варто Україні з них виходити? Я думаю, що треба робити, як в Ізраїлі. Порушили вони, постріл зробили в нашу сторону, їх треба в ту ж саму точку літаками, градами. Дякую. Я бачу. Я вас почув. Дякую. Риторика Леоніда Макаровича Кравчука безслідно не зникає. Продовжимо обговорювати, що ж має трапитися, щоб Україна вийшла з Мінська через кілька хвилин.
Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. На радіо НВ ми говоримо з вами про те, що має трапитися, щоб Україна вийшла з Мінську. А ви пишете нам на Viber 097-96-00-96-0. І от пише пані Наталія: «Пане Притуле, смішно, що ви запитуєте у пересічних громадян про мінські угоди, які прості люди навіть не читали. Якось не комільфо. Я б, відверто кажучи, не розписувався за усіх людей, хто читав, хто не читав, і тим більше не вживав би, ще разочок наголошую, лексику «прості люди». Припиніть, будь ласка, називати себе простими людьми. Немає простих людей. Є люди, які або беруть відповідальність, або не беруть відповідальність на себе за щось. І відверто я підозрюю, що за останніх 6 років багато хто вже в якихось загальних рисах уявляє собі, що таке Мінські домовленості. Можливо, ви просто недооцінюєте аудиторію радіо НВ. Долучаю до розмови колишнього міністра з питань тимчасово окупованих територій, голову керівної ради Центру безпекових досліджень «Сенс». З нами пан Вадим Черниш. Вітаю вас в ефірі. Вітаю вас. Вадим, багато зараз от балакаємо, вже проговорили трошечки з людьми про стан справ на Донбасі, і попри те, що і міністр закордонних справ сказав, що не вичерпав ще свій потенціал Мінський процес, і пан Єрмак каже, що прогрес є, тим не менше, виглядає так, наче воно все-таки на мертвій точці. Навіть якщо брати крізь призму обміну полоненими, то вже дуже давно ми не бачили там якогось позитивного руху. На вашу думку, які перспективи зрушити Мінськ з цієї мертвої точки? По-перше, я хотів би розподілити на 4 складових сам Мінський процес. Перший, там 4 підгрупи, і відповідно можна умовно сказати 4 напрямки, по яких ми ведемо переговори з росіянами за посередництвом ОБСЄ. 3 з них – це обмін, так звана гуманітарна підгрупа, де йде обмін військовополоненими і заручниками, тому що там не всі військовополонені, ну, ми обмінюємо. А другий – це соціально-економічна підгрупа, напрямок, там, де йде питання водопостачання, гуманітарні потреби, але які мають зв'язок з економікою. Я вам можу сказати, що це дуже важливо, тому що там кілька мільйонів людей залежить. Третя складова – це безпекова, тобто заміновані території, обстріли. Тобто це безпека цивільного населення, там десь приблизно вздовж лінії живе, ну, приблизно так 800, умовно скажемо, 10-15 кілометрів від лінії, 800 тисяч людей. Тобто три складових – це гуманітарні, я би сказав, і одна складова – політична. І от по гуманітарних питаннях Україна демонструє повне виконання всього, що вона брала за цими угодами. А політична стагнація процесу окремо, ну так вийшло, що і політичні, і гуманітарні питання поєднані в одному документі. Вони стагнують, і це абсолютно не позбавляє Україну права мати інші формати, не розрушаючи там умовно, скажімо, цих принципів, які закладені в Мінських угодах. Чому? Дві речі. От у нас є схожі ситуації по Молдові і по Грузії, і там росіяни вийшли сухими з води, і вони над процесом. А наші, оцей документ прив'язує Росію як сторону. Да, звичайно, Мінські угоди – це тимчасові. Відповідно до статуту, я не буду цитувати норми, але в статуті, щоб наші слухачі, ваші, вибачте, слухачі, ну і наші зараз, зрозуміли, що це тимчасові були заходи. Тобто вони приймалися Радою безпеки для того, щоб не погіршувалася ситуація. А далі потребувалося інше рішення. Це або рішення проведення миротворців, до речі, про це наголосив Європарламент в нещодавній резолюції. І Курт Волкер, будучи представником Сполучених Штатів спеціальним, якраз вів переговори з паном Сурковим про запровадження такої місії, що потребувало би іще одного рішення. Пане Вадим, це заблокувало. Пане Вадим, так, а скажіть, будь ласка, підтвердіть або знівелюйте заяви окремих політиків щодо того, що в разі виходу Києва з Мінська начебто з Російської Федерації знімуть санкції. Ви мене зараз поправте, будь ласка, але коли я вичитував, я не бачив там прив'язки санкцій щодо Російської Федерації до
українських виконань чи невиконань Мінська. Я бачив там секторальні персональні санкції, які прив'язані до невиконання Росією Мінських угод. Невиконання Росією, а просто в чому тут питання? Вихід, ну, умовно скажемо, демонстративний вихід і заперечення Мінських угод, які мають, ну, на умовно скажемо, три складових: гуманітарні, одну політичну. Він буде розцінений як, ну, припинення Мінських угод, ну, Мінських домовленостей, тому що вони в документах називаються і так, і так. В 2016 році, за часів пані Могеріні, ну, зараз тепер Борель, а була Могеріні на цьому зовнішньополітичному напрямку, були прийняті п'ять принципів, керівних принципів для Євросоюзу у взаємовідносинах з Росією. Два з них безпосередньо базуються, один з них, на виконанні Мінських угод Росією, наполягаю. І другий принцип – це підтримка тісних зв'язків з колишніми радянськими республіками, членами, ну, учасниками програми Східного партнерства зараз, по факту. Але це не означає, що ми не можемо використовувати двосторонні зв'язки. Зв'язки з Сполученими Штатами. Ну, тобто, я ще раз хочу просто ще раз хочу прояснити цю ситуацію. Тобто, фрази на кшталт, якщо ми вийдемо з Мінська, то світ одразу зніме санкції з Росії, вони не мають, ну, там, 100% якогось юридичного підґрунтя. Якщо Мінські угоди, скажімо так, вихід України – це перший крок, якщо Україна, що вона не підтримує Мінських угод, ми продемонструємо неповагу і до гуманітарних принципів. Мінські угоди, так звані, і ще раз хочу сказати, вони існують з двох сторін. Якщо Україна виходить, чого вона, ну, добивається Росія, там, наприклад, вона звинувачують в тому, що це не ми не виконали, а українці не хочуть виконувати. І формально в бюрократичній машині Євросоюзу вони будуть далі наполягати, що немає Мінських угод, бо вони припинилися, тому немає підстави для санкцій, а цих угод на заміну немає. Тому я зараз хочу наголосити на тому, що Україна виконує Мінські угоди з точки зору всіх гуманітарних і взагалі безпекових речей. Один політичний компонент не виконується і не просувається з точки із-за Російської Федерації, тому ми можемо говорити, все, що стосується гуманітарних, Мінську передбачено, ми продовжуємо виконувати, а політичну ситуацію ми можемо за рахунок інших форматів. Дякую вам. Дякую, пане Васеме. Я вас вислухав, спасибі. Я ще маю кілька слухачів прийняти. Я вам дуже дякую за включення, за детальне роз'яснення. З нами був колишній міністр з питань тимчасово окупованих територій, голова керівної ради Центру безпекових досліджень «Сенс» Вадим Черниш. А ви нам ще пишете на Viber, і я чекаю ваші дзвінки за номером 044-237-0353. А якщо влада отримає гарантії від США та країн ЄС, що Україна не понесе негативних наслідків після виходу з Мінська в частині скасування санкцій проти Росії, так, власне, якраз пише людина, то, власне, можливий вихід. Ще нам пишуть, так, це не стосується. Статус має тільки одне – революція в Росії з перемогою думаючих своєю головою людей над путінською хунтою. Є і такі оптимістичні сподівання. Вітаю вас в ефірі. Добрий день. Добрий. Це Сергій. Я взагалі не політик, але ви знаєте, був переговорщик з дуже чіткою конструктивною позицією Вітольд Фокін. Але всі забоялись міра і його якось відстранили одразу. Вітольд Фокін, людина, яка побула у тристоронній контактній групі десь близько одного місяця, людина, котра робила заяви на кшталт, якщо б Росія не що Росія мусила анексувати Крим, бо інакше там були бази НАТО, і ви вважаєте цього персонажа конструктивним переговорником. Успіхів вам цього вечора і в житті загалом. Добрий вечір, вітаю вас. Ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Сергію, це Олександр з Донецька. Як вимушено переселений, живу в Краматорську. Я учасник бойових дій, тому можу сказати, що тільки як влада прочувствує на собі те, що ми чули, відчували на собі в окопах, от тоді вони припиняться, мінські, і не будуть дивитися, як каже прошлий експерт, тому що ми нарушимо бюрократія Євросоюзу. Коли вони не витримуються, не соблюдаються Росією, то нічим з ними розмовляти. Добре. Дякую вам за дзвінок і спасибі вам за службу від імені всіх наших слухачів. 22 липня 2020 року тристороння контактна група погодила режим повного і всеосяжного припинення вогню на Донбасі від опівночі 27 липня. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що об'єднані сили відповідатимуть на ворожі обстріли і після початку перемир'я. Українська сторона регулярно заявляє про випадки порушення бойовиками режиму припинення вогню. За час перемир'я загинуло 15 українських військовослужбовців.
Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. І в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Ми продовжуємо спілкуватися з вами в ефірі радіо НВ. І ось у нас що є. Перша підозра за кнопкодавство. Офіс генпрокурора оголосив народному депутату Владиславу Поляку з групи «Довіра» підозру за неперсональне голосування. За даними слідства, нардеп 21 лютого минулого року під час голосування за три поправки до законопроекту щодо обігу землі застосував персональну електронну картку іншого депутата. І майже через рік його викликали для вручення підозри, але він не прийшов. Тоді письмове повідомлення про підозру відправили до апарату Верховної Ради за місцем проживання парламентаря і не лише. Раніше, до речі, офіс генпрокурора з другої спроби порушив кримінальну справу проти нардепа з групи «Довіра» Андрія Іванчука за кнопкодавство. Ми питаємося у вас сьогодні і не тільки в ефірі за номером 044-237-0353 і не тільки на Viber за номером 097-9600-9600, але й на сайті radio.nv.ua ми виставили голосування. А як слід боротися з кнопкодавством? Долучайтесь до голосування, там є такі варіанти відповіді. Ввести сенсорну кнопку. Другий варіант – анульовувати результати голосування, якщо був факт кнопкодавства. І третій варіант – позбавляти мандату. Заходьте на сайт, голосуйте, а я долучаю до розмови голову правління Комітету виборців України, з нами пан Олексій Кошель. Вітаю вас. Ні, не в ефірі ще. Пан Олексій злетів, як мені кажуть наші редактори. Нема біди, скажу я. Скажу тільки, що за фактом кнопкодавства відкрито лише три провадження і жодного вироку. Хоча випадків неособистого голосування було зафіксовано тисячами за цей час. Про це в ефірі радіо НВ розказав аналітик громадського руху «Чесно» Дмитро Черетун. Його цитати пряму мову ми подамо далі по ходу обговорення. А зараз все-таки долучаємо пана Олексія Кошеля до нашого спілкування. Добрий вечір вам. Доброго вечора. Пане Олексій, а от відверто, скажіть, тямите, певне, більше, ніж я, а в якій юридичній площині взагалі лежить кнопкодавство? Так? Це кримінальна має бути відповідальність, адміністративна. Де воно? Ну, спочатку, дозвольте, не юридична площина. Мені дуже не подобається, коли вживають терміни в такому напівжартівливому форматі. Там парламентське піаніно, кнопкодавство. Це суттєво зменшує сприйняття проблеми. А її потрібно сприймати виключно як злочин. Тим більше передбачена відповідальність за неперсональне голосування. Але дуже важливо, щоб громадяни сприймали як злочин. Тобто йдеться про те, що хтось із депутатів може вплинути в неправовий спосіб на прийняття законодавчого рішення. Це достатньо серйозна провина. Я вам дякую за зауваження. Приймається. Алло? Алло, так. Так, кажу, дякую за зауваження. Приймається на майбутнє. Повернемося до мого запитання. На сьогодні ми бачимо лише фактично верхівку айсберга, тобто поодинокі факти неперсонального голосування, ну принаймні якщо говорити про парламент цього скликання. Але реально проблема значно серйозніша. Тобто мені, до прикладу, розповідали депутати про те, що під балконом, там де об'єктиви телекамер і фотоапаратів поза зоною досяжності, там дуже часто депутати голосували один за п'ятьох-шістьох, тобто реально ця проблема просто процвітала. Але зараз важливо не заговорювати проблему, тобто не розглядати її в площині, там, скажімо, покарання депутатів, адміністративне покарання, штрафні санкції. Цю проблему просто потрібно вирішити. І я хочу нагадати, що в парламенті парламентом вже було витрачено достатньо серйозні суми коштів і було розроблено нову систему для голосування, або так звану сенсорну кнопку. І причому її розробляли двічі. Спочатку розробляли, за кілька років до неї повертались, доопрацьовували. Це ми зараз говоримо про еволюцію боротьби з неперсональним голосуванням, так? В історії українського парламентаризму.
еволюція не боротьби, тому що системи замовлялись, наші з вами кошти як платників податків витрачалися, але в результаті ця система не була запроваджена. І тому я не бачу зараз, особливо зараз, коли є монобільшість і спікер парламенту представник монобільшості, я не бачу жодної проблеми, щоб взяти і запровадити цю систему. Я не фахівець в комп'ютерних технологіях, я не виключаю, що можливо її потрібно доопрацювати там впродовж нетривалого часу, але очевидно, це йдеться про значно менші суми коштів. Тобто, якщо є політична воля, в період кількох місяців ми можемо сміливо перейти на голосування за допомогою сенсорної кнопки. І скажіть, тобто, будь ласка, чи можуть мати зворотню дію вже проголосовані закони, якщо буде, ну я не знаю, там раптом Верховна Рада прозріє і скаже, давайте так, якщо було помічено неперсональне голосування, то цей закон втрачає силу? Ну, закон не може мати зворотної дії, тобто жодних юридичних ризиків я не бачу. Але я хотів звернути увагу ще на одну суттєву проблему. От коли ми дивимося трансляцію засідання парламенту, ми неодноразово чуємо слова: «В мене не спрацювала кнопка», або ж депутати пишуть заяву на ім'я голови Верховної Ради і часто спекулюють і пишуть: «Прошу зарахувати мій голос, оскільки кнопка не спрацювала». І от таких неспрацювань кнопок є достатньо багато. І більше того, я навіть раніше чув заяви опозиції, які говорили про те, що при записі народних депутатів на виступ часто система була побудована таким чином, що не потрапляли представники опозиції. Тобто я не берусь судити так чи ні, швидше це політичні спекуляції, але є проблема про те, що ця система для голосування вже просто дискредитована. І тому потрібно перейти на нову систему, запроваджити сенсорну кнопку і вирішити всі проблеми. Тим більше в нас є чудовий приклад Київської міської ради, де система працює і жодних неперсональних голосувань там немає. Ну, от і на цій ноті я пропоную нам з вами попрощатися. Дякую вам за долучення до ефіру. Ну, як мінімум, як вийти з цієї ситуації, ми щойно від фахівця разом з вами почули. Я прийму всі ваші дзвіночки одразу після невеликої паузи. Ви ж поки що заходьте на сайт radio.nv.ua і оберіть свій варіант, як слід боротися з кнопкодавством. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. На ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. На радіо НВ ми питаємося у вас, як слід боротися з неперсональним голосуванням. Саме так, згідно попередньої поправки від голови правління Комітету виборців України пана Кошеля, буду далі послуговуватися в своїй лексиці. Що ви пишете нам на Viber? Ви нам пишете: «Кнопкодавство – це схоже на підробку підпису, так і карати». Євген нам пише: «Что ж тут непонятного? Конечно, лишать мандата и выгонять к чертовой матери без выходного пособия с депутата, вот и все». То, власне, один з цих пунктів, за які ви можете проголосувати, до речі, на опитуванні на radio.nv.ua. Тим часом аналітик громадського руху «Чесно» Дмитро Черетун в довідці Радіо НВ пояснював, що у Конституції є перелік підстав, за яких депутата можуть позбавити мандата. Одна з них – це неперсональне голосування. Водночас фахівець переконаний, що головний інструмент запобігання – це сенсорна кнопка. Наразі спікер відключив від системи Рада задні ряди, які не закріплені за жодним з депутатів, щоб там ніхто не міг проголосувати. А також є в планах прив'язати картки депутата до конкретного місця в Раді. Це дасть змогу побачити, з якого місця конкретно голосував той чи інший депутат, додав експерт. Фактично ефект від покарання, ймовірніше за все, буде просто нульовий, тому що в результаті депутат може навіть вже і не бути депутатом, а просто штраф заплатить і все. Мандат уже, тобто як те, що мало бути головним ударом по ньому, втрата мандата, він вже може і депутатом не буде просто на той час, коли вже суд винесе рішення, якщо воно буде обвинувальним. А ще апеляція можлива, тобто це може тривати дійсно дуже довго. І у нас є ваші дзвінки. Не затримую, слухаю вас, ви в ефірі. Алло, здравствуйте. Добрий вам. Григорій Купінськ. Ви знаєте, такої хамовитої Верховної Ради, ви знаєте, стидно смотреть, Сережа. Во-первых, поворачивается, і п'ють кофе, там і напитки, даже кушають. Ну, це, ви знаєте, культура, не знаю, на якому рівні.
Як от ви лично приймаєте? Вам, от, як журналістам... Я відверто з вами частково погоджуюся, тому що дійсно рівень парламентської дискусії, парламентської культури, які ми помічаємо в парламентській залі регулярно, заставляє доволі сумно на це все дивитися, але... відверто кажучи, якщо порівнювати з тими перипетіями, котрі відбувалися у парламентській залі, коли чинна влада продавлювала продовження перебування російського Чорноморського флоту у Криму, коли відбувалися голосування, які добивали українську мову в Україні і так далі, все-таки зараз це, можливо, не настільки погано, коли під час виступу якогось парламентаря його колеги в парламентській залі просто спілкуються між собою чи в гаджетах обирають, куди ж їм полетіти у відпустку наступного тижня за стільки грошей, скільки вони не можуть заробити зарплатою депутата за 2 роки. А ще один дзвіночок. Вітаю вас. Добрий вечір. Доброго. Валерій Іванович, Київ. За 20 років в якості помічника консультанта бачив все в Верховній Раді. Щодо сенсорної кнопки. Ліцензії не видають, тому й не вводять. Але Разумков, що каже, він каже, прошу проголосувати. Значить, всі повинні голосувати. Коли не каже слово «прошу», можете, як хочете. Маніпулювання свідомістю депутата приводить до того, що вони роблять так кнопками. Я відверто скажу, слідкуючи за парламентськими перипетіями впродовж останніх 30 не скажу років, але так, щоб суттєво, то років 25 точно, скажу, що подібною маніпуляцією користувалися майже, якщо не всі, спікери Верховної Ради. Слухаю вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий. Мене звуть Олександра, місто Шостка. З приводу голосування, я вважаю, що найбільш доцільно було б це введення дійсно сенсорної кнопки з відпечатком пальця. Чому? Тому що, як на мене, це буде найменш травматичне в плані порушення законів, всього іншого, тобто зміни цих актів, інструкцій, всього такого. Зараз яке законодавство є, воно ж доволі детально описується це діло. І якщо змінювати, допустим, на те, що має депутат втратити мандат чи щось ще, це треба дуже багато чого коригувати, дуже багато чого переписувати, і це займе дуже великий час. А сенсорна кнопка, просто ти, якщо ти не нажимаєш, ти не проголосуєш. І як на мене, це такий. Зрозуміло. Добре, думка ваша почута. Дякую вам. Достатньо аргументовано. До речі, місяць тому Офіс Генпрокурора відкрив кримінальне провадження за фактом кнопкодавства, чи ж, як вже правильно казати, неперсонального голосування, під час голосування, даруйте за тавтологію, за призначення Сергія Шкарлета міністром освіти і науки. За заявою нардепки Інни Совсун було відкрите це провадження, однак зникло відео, що підтверджує це. Лідер фракції «Голос» Ярослав Желізняк пропонує заслухати у Верховній Раді начальника управління Держохорони Сергія Рудя через зникнення відео, де було зафіксовано факт кнопкодавства за призначення Шкарлета міністром освіти і науки. Ми питалися вас, як слід боротися з неперсональним голосуванням, і на нашому сайті radio.nv.ua ви відповіли. Анульовувати результати голосування у Верховній Раді, якщо був факт кнопкодавства – 11%, але експерт уже сказав, що це нереально. Вводити сенсорну кнопку – 37% респондентів сказали так, і позбавляти мандату доволі категорично сказали 53% респондентів. На цьому тему закриваємо. За кілька хвилин поговоримо про роковини трагічних подій Революції Гідності. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. На ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. І закінчувати сьогоднішню програму. Цей випуск будемо темою, яку, звичайно, в ці дні оминути неможливо. Розпочнемо з того, що Верховна Рада проголосувала за визначення Революції Гідності одним з ключових моментів українського державотворення. Вчора за це рішення проголосувало 295 народних депутатів, від ОПЗЖ не було жодного голосу. Проект постанови передбачає, що Верховна Рада України визначає Революцію Гідності одним з ключових моментів українського державотворення. Також депутати наголошують на недопустимості зволікання із розслідуванням справ Майдану, важливості пам'яті про героїв Небесної Сотні, неприпустимості узурпації влади. Генеральна прокуратура, в свою чергу, на паралельному курсі анонсувала закінчення слідства в основних справах Євромайдану цього року і винесення вироків щодо розстрілу протестувальників 20 лютого 2014 року.
Ну, я в свою чергу зауважу, що слідчі та правоохоронні органи активізують свою роботу з наближенням чергової річниці трагічних подій на вулиці Інститутській в Києві. Це ті от обіцянки про вироки ми чуємо ледь не кожного року. Тим не менше, запитання до вас, друзі, сьогодні ввечері. Чи вірите ви у невідворотність покарання? І хто, на вашу думку, винний в тому, що зло, ті, хто віддавали накази, ті, хто виконував злочинні накази, чому це зло досі не покаране? Телефонувати ви можете до нас за номером 044-237-0353, пишіть на Viber 097-9600-960. Я долучаю до нашої розмови громадського діяча, заступника голови громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні», з нами пан Володимир Голоднюк. Володя, ви з нами? Так, доброго вечора. Тільки зразу, вибачте, маленька поправка. У нас відбулися зміни рік назад в громадській організації. Ми зараз обрали до керування молодих людей, дали можливість попрацювати їм, тому я зараз не є заступником. Добре, Володя, я почув. Відверто кажучи, я б сьогодні волів з вами, пане Володимир, поспілкуватися як своїм вчителем фізкультури з рідного Збаража. Але сьогодні буду балакати з вами як з батьком героя України Устима Голоднюка. А під час наших попередніх неефірних розмов я мав можливість з вами спілкуватися, і ви казали про те, що достатньо розчаровані ходом слідства, відношенням слідчих до справи і так далі. Трохи часу вже сплило. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз знаходяться справи? Сергію, по-перше, теж дуже дякую. Мені дуже приємно спілкуватися з тобою. І це тільки приємні і теплі спогади. Що стосується справ Майдану? Ну, власне, не те, що розчарування. Скажімо так, останні 2 роки ми кожен день проживали в стресі. Я можу бути відвертим? Абсолютно говорити те, що я відчуваю, так? Абсолютно, Володь. Значить, ситуація така. Кожного дня був ще більший і більший треш після Революції Гідності, після подій на фронті. Ми провалювалися більше і більше в провалля, відкатувалися назад. Тому десь зупинитися на якомусь певному етапі і порівняти з ним мені зараз нереально і неможливо. Після того, як були відпущені останні беркутівці, до речі, по них саме вони проходили по 20 лютого, і вироки мали бути минулого року влітку. Остаточні вироки, тобто вони мали бути покараними. Їх відпустили, і остання надія разом з ними канула. Тому зараз навіть от прийнятий буде проголосовано, я так надіюсь, що завтра буде проголосовано закон в другому читанні про заочне засудження, він дасть можливість тільки покивати, грубо кажучи, пальчиком тим злочинцям, які в прямому ефірі на камери в центрі столиці розстріляли громадян України. Ну, власне, до цього мені додати нічого. Володя, якщо не секрет, я так само запитаю, все-таки суб'єктивне враження. Так. 7 генпрокурорів, якщо я не помиляюся, помінялося на посадах з моменту розстрілу наших людей на Майдані. Чия каденція в сенсі просування справ по Майдану була, на вашу думку, найбільш ефективною? Ну, я не можу когось висунути там на якісь лідерські позиції, тому що кожен з них намагався все більш красивішим себе виставити в цих подіях і приплюсувати собі якісь там особливі заслуги. Їх заслуг в розслідуваннях від початку і до кінця таких великих і не було. Фактично, спочатку справи розвалювалися всіми силами, ховалися докази, знищувались докази, давалась можливість втекти злочинцям за кордон. А генпрокурори все розказували, як вони будуть оштрафовувати, як вони будуть забирати статки, зароблені незаконно на Україні, і як будуть повертати ці всі багатства Україні. Цього всього не відбулося. На жаль, це був дешевий популізм. Звичайно, каденцію пані Венедіктової я взагалі не можу якось кваліфікувати, тому що, по-перше, вона ще не завершилась, але те, що вона зробила, скажімо так, я думаю, по вказівці президента України Зеленського, от вона разом з президентом Зеленським зґвалтували судову систему і зґвалтували Конституцію. От тепер вже вірити в те, що зло може бути покаране в Україні, ну, я не знаю, хто в це вірить. Ну, хіба Володь, що якісь... і ще питання.
На вашу думку, українське суспільство взагалі дає належну оцінку тим подіям і тій жертві, от з огляду на те, що минуло 7 років? Ваші відчуття? Ну, мої відчуття. Якийсь невеличкий сегмент реально відчув себе людиною з великої букви. І цей сегмент, він вже не повернеться в часи Януковича і до революції. Однозначно. Україна буде мінятися. Цей сегмент прогресивний відчув запах свободи, розвернув груди і буде міняти Україну. Це все, що я можу сказати. На жаль, більшість суспільства ще дрімає і вірить в те, що хтось прийде і замість нас щось зробить. Володь, дякую вам за це включення, дякую за щирість в ефірі і спасибі вам за виховання героя. Світла пам'ять йому і всім решта хлопцям і дівчатам. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Чи думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Цього тижня Державне бюро розслідувань направило до суду перший винувальний акт у справах Майдану за спеціальною заочною процедурою. Двох людей, які перебувають у міжнародному розшуку, звинуватили в катуванні учасників Революції Гідності Ігоря Луценка та Юрія Вербицького, а також в умисному вбивстві останнього. Утім, за словами самого Луценка, більшість фігурантів його справі втекли за кордон. Спеціальна процедура, на яку пішло слідство, аби їх притягнути до відповідальності, все ж залишається надто складною і недосконалою. Те саме стосується й інших майданівських справ, яких можна нарахувати понад 350. Замовники, найвища ланка, також подекуди залишаються поза кадром. Скільки загалом справ, пов'язаних з подіями на Майдані та на якому вони етапі? Далі довідка на радіо НВ. Для довідки. Минулого року у справах Майдану повідомили про підозру 42 людям. Це здебільшого співробітники МВС, прокурори та судді. Але є і 10 підозр цивільним. За даними прокуратури, загалом ця кількість підозр – це втричі більше, ніж у 2019-му. Також у 3 рази більше і обвинувальних актів. Їх направлено до суду 27. Водночас у 2020-му було ліквідовано управління спецрозслідувань, яке вело майданівські справи. Законодавчі зміни позбавили прокуратуру слідчої функції. Усі ці справи перейшли до Державного бюро розслідувань. Утім, адвокати родин Небесної Сотні стверджують, що ДБР фактично не веде розслідування. Там лише завершують певні напрацювання, які передають до суду. Загалом, від початку розслідування справ Майдану прокурори скерували до суду 110 обвинувальних актів. Стосовно 21 людини обвинувальні вироки вже набули законної сили. У регіонах до суду спрямували 106 обвинувальних актів стосовно 123 людей. Обвинувальні вироки отримали 24 людини. Я додам тільки, що слідчі ДБР окреслили коло осіб, які можуть бути причетними до вбивства учасників Революції Гідності Сергія Нігояна, Михайла Жизневського і Романа Сеника. Як повідомив сьогодні заступник начальника управління ДБР в справах Майдану Артем Яблонський, слідчі не мають сумніву, що ці вбивства вчинили правоохоронці. Ми запитуємося у вас сьогодні, чи вірите ви у невідворотність покарання і хто винен в тому, що зло досі не покаране? 044-237-0353. Слухаю вас, ви в ефірі. Леонид Херсон, изобретатель. Смотрите, сколько преступлений в Украине и почему-то не открываются. Зачем тогда прокуратура, военная и так далее? Вот каждый день убивают на передовой людей, называют оружие, не называют фамилии. Это бардак, ребята, в высшей степени. Дякую вам за дзвінок. Я би ще хотів почути відповідь на свої запитання. Можливо, цю відповідь я почую від наступного слухача. Вітаю вас. Добрий вечір, Олена Киянка. Я не вірю. І ось чому. В 17-му році у мене емоції такі були. Світлі душі Небесної Сотні за свободу, гідність полягли. Майданівців знищили, катів не покарано, їх не знайшли. В Україні гучні справи чому ж не розкриті? Діюча влада вважає. Змирились українці, негараздами забиті. Брехню з популістом, нехай терплять злидене насильство, щоб політику не приймали, зневірене суспільство. Хизуються статками, власністю, провладна свобода. Воля не прагне, щоб у простого народу покращилась доля. Може, до власті олігархи корупцію не дарма кришують, держбюджет розпорушують. Під час війни люд грабують. Безбожні вороги України, досить краси, зупиніться. До влади на крові дорвались, розплата не забариться. Як було в 17-му році, так і зараз.
Дякую вам за цей емоційний сплеск. А, в принципі, емоції сьогодні достатньо різні вирують в суспільстві. Наш ефір не виняток. Вірю у невідворотність покарання де завгодно, але не в Україні. Пишете ви нам на Viber 097-96-00-96-0. Так, віримо в покарання, але не при Авакову, якого майданівці й добровольці називають. Так, утримаємось далі від тексту. Сподіваюся, але не вірю. Найближчі 5 років. Наступне повідомлення на Viber. Все возможно. Від виновних смерті журналіста Веремія нашли. К Порошенку у мене много-много вопросов. Да і к нинішньому теж, пише нам Саша. А я, в свою чергу, приймаю ще один дзвінок. Слухаю вас. Доброго вечора. Вітаю. Андрій, місто Лубний. Ну, я погодився б з Олександром, оце щойно ви зачитали. А ви знаєте, пане Сергію, що ви неуважно глянули на постанову Верховної Ради. Річ в тому, що пан Разумков підписав, а депутати ухвалили, саме ухвалили, не прийняли. Там жахлива помилка, можливо, це і диверсія. Там же написано шоста річниця. А якщо це помилка, то це має вигляд диверсії. Ну, вони що, рахувати не вміють? Чи я не знаю? Ну, як це так можна? Я відверто кажучи, зараз цього документа перед очима не бачу для того, щоб підтвердити чи спростувати, але загалом зауваження ваше достатньо слушне. У нормативних актах, документах такого рівня подібні помилки, в принципі, не мають права на існування. Це навіть людським фактором пояснити не можна, якщо це дійсно так. Наступний дзвінок. Ви в ефірі. Да, доброго вечора. Доброго вечора. Ігор, Одеса. Не вірю, на жаль, ні в яку відворотність покарання для жодного держслужбовця, бо сам є підприємцем, постійно з часів Майдану маю таку активну громадянську позицію, намагаюся боротись з будь-якою несправедливістю з боку держави. Але недавно міг переконатися документально, тепер це доводжу на своїх сторінках, соцмережах, що держави в нас вже не існує. Тут є певна купка олігархів, яка призначила своїх виконавців в різні органи влади, і вони виконують їх вказівки. Дякую вам за дзвінок. Зрозуміло, натяк на слабкі державні інститути приймається. До речі, по Януковичу, значить, в 19-му суд визнав Януковича винним у державній зраді та засудив до 13 років ув'язнення. І це наразі єдиний вирок щодо Януковича по питаннях Майдану поки що голь. Ще один дзвіночок приймаю. Слухаю вас. Добрий вечір, Ігор, місто Київ. Я перепрошую, мені зручніше буде по-руськи. Будь ласка. Естественно, ну, уже столько времени прошло. Конечно же, виноват в первую очередь Янукович. И, к сожалению, есть, ну, как бы проскакивает в медиа информация, что до сих пор в наших правоохранительных и СБУ органах до сих пор присутствует кремлевский след. То есть есть люди завербованные, которых, естественно, открыть очень сложно. Ви знаєте, я думаю, що не треба навіть шукати дуже сильно кремлівський слід. Варто подивитися іноді навіть на представництво пана Татарова у офісі президента. І це так само може викликати ряд запитань, якщо можна настільки політкоректно це висловити. На цьому буду завершувати сьогоднішній ефір. Дякую всім, хто телефонував у студію, хто залишався біля приймачів. З вами був Сергій Притула. Прошу вас усіх вірити в краще, вірити у невідворотність покарання поганих людей і не забувати ніколи, на яку жертву пішли люди, яких сьогодні з нами немає, для того, щоб ми з вами жили в кращій Україні. До побачення. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ.